Як повинен чинити водій транспортного засобу, що наближається до перехрестя, на якому немає знаків пріоритету, а наявність покриття на дорозі неможливо визначити у зв'язку з погодніми або іншими умовами? Якщо ми з вами наближаємося до перехрестя і не можемо визначити, на якій дорозі ми з вами знаходимося, в такому випадку нам необхідно вважати, що ми знаходимося на другорядній дорозі. В даній ситуації нам краще пропустити транспортні засоби червоного та зеленого автомобілів, після чого ми зможемо проїхати перехрестя. Разом з цим ми забезпечимо безпеку дорожнього руху. Тому що якщо ми з вами являємося дійсно на другорядній дорозі і ми проїдемо першими, це буде небезпечно. Краще пропустити транспортні засоби, після чого ми зможемо продовжити рух. Правильна відповідь – 2.